Це Запорізький обласний краєзнавчий музей. А ось ця будівля зображена на старій пивній етикетці. До 10-річчя місцевого пивного клубу в музеї організували тематичну виставку. Левову частку експонатів надав президент клубу Дмитро Назаренко. Чоловік розповідає, що не вживає жодні види алкоголю, а лише збирає пивну атрибутику. І принагідно досліджує історію запорізького пивоваріння. Це фотографія 54-го року, це колектив першого пивзаводу на фоні самого заводу. Тут документи про надання звання пивовару, головному пивовару. Це курси пивовара, які він закінчив в 56-57-му році. Перші пивні підприємства в Запорізькій області з'явились у 19 столітті. У той час на території сучасного Запоріжжя мешкали меноніти. Вони активно розвивали місцевість, будували школи, лікарні, церкви, а також броварні. Знаним пивоваром та меценатом був Генріх Янсен. Янсен – це вже 60-ті роки 19 століття, а трошки раніше вже існує якась пивоварня. Але інформації у нас про неї немає. Ми говоримо, що Генріх Янсен – це перший пивовар, який заснував тут таке підприємство пивне, пивоварне, на території сучасного Запоріжжя. Пиво у той час споживали відрами. На дні такої пляшки замість 0,5 літра було вказано 1,2 відра. До речі, пляшки були окремою гордістю пивовара. Янсен закуповував найгарніші з оздобленням, виготовлені за складною технологією. Після революції пивні пляшки стали простішими, але велике різноманіття можна побачити серед етикеток. В особистій колекції Дмитра їх близько 40 тисяч.